Загальна сума зараз 24,5 мільярда гривень, які є на субсидії. Значить, зараз у нас отримує в середньому 1,2 мільйона сімей субсидій. Ми очікуємо, що після підвищення тарифів ця кількість зросте до 3 мільйонів сімей. Ми розрахували таким чином, що нам вистачає грошей на субсидії навіть на 15 мільйонів громадян. Якщо ми побачимо, що не буде вистачати, ми обов'язково знайдемо ресурс. Де? У державному бюджеті. От я вам скажу цифри, для мене приємні, в принципі. Рік тому, коли я став прем'єр-міністром, у нас в казначействі, окрім щурів, ще було 108 тисяч гривень. І все. Пусто. Сьогодні на казначейському рахунку 32 мільярда гривень. Я окремо ще скажу про те, які суми коштів в іноземній валюті. Я не дуже з цього тішуся, тому що я дуже обережний в витрачанні бюджетних коштів. 32 мільярда – це найбільша сума з 2005 року. Ми накопили ці гроші за рахунок зміни податкової системи, за рахунок боротьби з корупцією. І основа зараз цих коштів, в першу чергу, це фінансування армії, збройних сил, заробітних плат і пенсій. І друге – це фінансування субсидій для громадян України. Тому фінансового ресурсу на даному етапі вистачає. Як далі буде розвиватися економіка, побачимо. Але зараз коштів вистачає. Ми разом з Національним банком провели серйозні перемовини з Міжнародним валютним фондом і отримали перших 5 мільярдів доларів. 5 мільярдів доларів, які пішли на стабілізацію валютного курсу, вони зараз знаходяться в резервах. Їх ніхто не потратив. І інша частина також знаходиться в резервах, але вже уряду України і призначена для зовнішніх виплат.